Привіт! Сьогодні у нас особливий день. Попереду 55 кілометрів дороги. Для когось це цифра здасться величезною, для когось – звичайною ранковою прогулянкою. Але для нас це маленька подорож, повна маленьких відкриттів. Ви колись замислювалися, чому ми так любимо велосипед? Часто кажуть, що велосипед – це про спорт, про калорії, про м'язи. І це правда. Але для мене, перш за все, велосипед – це про свободу. Свободу від міського шуму, від заторів, від щоденних турбот, які залишаються там, позаду, з кожним обертом педалей. Кажуть, що рух – це життя. Але велосипедний рух – це особливий ритм. Це ритм серця, яке починає битися частіше, але не від стресу, а від радості. Це ритм дихання, яке наповнює легені свіжим повітрям. Перші хвилини поїздки ти відчуваєш, як твоє тіло прокидається. М'язи наливаються силою, а думки починають впорядковуватися. Це своєрідна медитація в русі. Ти не можеш думати про робочі дедлайни, коли тобі потрібно тримати рівновагу та стежити за дорогою. Ти розчиняєшся в моменті, тут і зараз. Фізіологи стверджують, що регулярні поїздки на велосипеді – це один з найкращих способів боротьби зі стресом та тривожністю. Під час педалювання наш мозок починає активно виробляти ендорфіни, серотонін та дофамін – гормони щастя. Саме тому після поїздки, навіть якщо ти фізично втомлений, ти відчуваєш неймовірний емоційний підйом. І це не просто слова. Дослідження показують, що люди, які регулярно їздять на велосипеді на роботу або просто для задоволення, відчувають менше напруження та мають кращу ментальну стійкість. Велосипед вчить нас бути присутніми. Ти помічаєш те, чого ніколи не побачиш з вікна автомобіля. Тіні від дерев на асфальті, запах скошеної трави, спів пташок, який раптом стає гучнішим за шум вітру у вухах. Сьогодні ми їдемо разом, і це додає ще один вимір. Спільна поїздка – це спільний ритм, спільні враження і, що гріха таїти, спільна втома, яку так приємно розділити на двох. Це час, який ми даруємо одне одному, далеко від екранів телефонів та телевізорів. Ми просто крутимо педалі, і світ навколо нас стає простішим і зрозумілішим. Ми проїхали вже частину шляху. Тіло розігрілося, ритм стабілізувався. І зараз саме час поговорити про те, що відбувається з нашим організмом під капотом. Велосипед – це ідеальний вид кардіотренування. Він зміцнює серцевий м'яз, покращує кровообіг і знижує артеріальний тиск. Коли ми педалюємо, серце працює ефективніше, перекачуючи більше крові з кожним ударом. Це означає, що ваші органи отримують більше кисню та поживних речовин. Але що найпрекрасніше в велосипеді для жінок – це те, що це так зване навантаження без ударів – Low Impact Exercise. На відміну від бігу, де кожен крок – це удар по суглобах ніг та хребту, на велосипеді ваша вага розподілена між сідлом, кермом та педалями. Це робить велоспорт одним із найбезпечніших видів активності для колінних та кульшових суглобів, навіть якщо у вас є зайва вага. І про вагу. Велосипед – це потужний інструмент для спалювання калорій. Навіть при спокійній їзді, близько 15-20 км на годину, можна спалити від 300 до 500 калорій за годину. А за нашу 55-кілометрову поїздку ми спалимо значну частину денної норми. Це дозволяє нам насолоджуватися їжею без зайвих докорів сумління. І про це ми ще поговоримо на нашій кава-зупинці. Що ще? М'язи. Велосипед – це не тільки про ноги, хоча квадріцепси, литки та сідниці працюють найбільше. Щоб утримувати рівновагу та керувати, ви задієте м'язи кору, прес та спину, плечовий пояс та руки. Це комплексне тренування всього тіла, яке відбувається непомітно, поки ви насолоджуєтеся краєвидами. Регулярні поїздки покращують обмін речовин. Ваш організм вчиться ефективніше використовувати енергію, що призводить до підвищення загального рівня тонусу та витривалості. Ви помічаєте, що менше втомлюєтеся у повсякденному житті, легше піднімаєтеся сходами і маєте більше енергії на вечір. І не забуваймо про імунітет. Помірна фізична активність на свіжому повітрі
загартовує організм та робить його стійкішим до вірусів та застуд. Можна сказати, що кожен кілометр на велосипеді – це внесок у вашу аптечку здоров'я. Але головне – це те, що це тренування приносить задоволення. Вам не потрібно змушувати себе йти в спортзал. Ви просто сідаєте на велосипед і їдете назустріч пригодам. А здоров'я та гарна фігура – це приємний бонус. Ось вона, та сама мить, екватор нашої подорожі. Ми проїхали вже чимало, тепер маємо право на заслужений відпочинок. Для багатьох велосипедистів кава-стоп – це не просто зупинка, це цілий ритуал. Це момент, коли ти перетворюєшся з спортсмена на гурмана та спостерігача. Ви помічали, що кава після фізичного навантаження смакує зовсім інакше? Вона стає насиченішою, ароматнішою. Кожен ковток – це вибух смаку та енергії. І це не дивно. Кафеїн допомагає відновити сили, покращує концентрацію та навіть зменшує відчуття втоми в м'язах. Але справа не тільки в кофеїні. Ця зупинка на лавочці на вулиці – це можливість заземлитися. Ти сидиш, відчуваєш, як вітерець охолоджує шкіру, спостерігаєш за перехожими, які кудись поспішають, а ти нікуди не поспішаєш. Ти вже зробив щось важливе сьогодні. Ти проїхав ці кілометри. Це момент нагороди. Ми дозволяємо собі цю каву, можливо, навіть якийсь смаколик, тому що знаємо, ми це заробили. Це психологічно дуже важливий момент. Велосипед вчить нас, що за зусиллям завжди йде винагорода. Це формує позитивний зворотний зв'язок. Ти працюєш, ти отримуєш задоволення. І ти хочеш робити це знову. А ще цей кава-стоп – це час для спілкування. Коли ми їдемо, ми часто мовчимо, заглиблені кожен у свої думки, або зосереджені на дорозі. А тут, на лавочці, ми можемо обмінятися враженнями. Ти бачив того птаха? Який складний був той підйом? Як тобі краєвид? Це пауза, яка необхідна, щоб перезавантажитися перед другою частиною шляху. Ми не просто відпочиваємо. Ми збираємо сили та емоції, щоб знову натиснути на педалі. Кава випита, сили відновлені. Пора в дорогу. Друга половина шляху завжди відчувається інакше. Тіло вже знає, що на нього чекає, а розум налаштований на фініш. Поки ми крутимо педалі, давайте подумаємо про те, що велосипед робить для нас у ширшому сенсі. Велосипед – це дивовижний соціальний інструмент. Подивіться навколо. Скільки людей ми зустрічаємо на велосипедах? Це окрема спільнота. Велосипедисти часто вітаються одне з одним, навіть якщо не знайомі. Є якась негласна солідарність у тому, що ви обидва обрали цей спосіб пересування. Спільні поїздки, як наша сьогодні, це найкращий спосіб провести час з близькими. Але велосипед також допомагає знаходити нових друзів. Існують тисячі велоклубів, форумів, груп у соцмережах, де люди об'єднуються, щоб разом кататися, ділитися маршрутами та лайфхаками. І не забуваємо про екологію. Це, мабуть, найбільш очевидна користь для планети. Велосипед – це транспорт з нульовим рівнем викидів. Кожен кілометр, який ми проїжджаємо на велосипеді замість автомобіля – це зекономлене пальне та чистіше повітря в нашому місті. Велосипед – це економія. Економія на пальному, на парковці, на технічному обслуговуванні автомобіля, на абонементі в спортзал. Звісно, хороший велосипед коштує грошей,
Але ці інвестиції окупаються сторицею. І фінансово, і, що найважливіше, здоров'ям. А зараз дорога веде нас у справжнє святилище – у ліс. Ви помітили, як миттєво змінилося повітря? Воно стало густим, прохолодним і таким смачним, що його хочеться пити. У Японії є ціла філософія, яка називається «Шінрін-йоку» – лісові купання. Це практика перебування серед дерев для оздоровлення. І на велосипеді ця практика стає ще інтенсивнішою. Ми не просто дивимося на ліс. Ми буквально прошиваємо його собою, вбираючи кожну молекулу свіжості. Це не просто красиво. Дерева, особливо хвойні, виділяють фітонциди – особливі речовини, які вбивають бактерії та зміцнюють наш імунітет. Доведено, що лише 1 година поїздки лісом знижує рівень кортизолу – гормону стресу, набагато ефективніше, ніж будь-який відпочинок у 4 стінах. Подивіться на ці відтінки зеленого. Для наших очей, втомлених від синього світла моніторів та сірого асфальту, це справжній бальзам. Зелений колір заспокоює нервову систему, дарує відчуття безпеки та гармонії. Тут, серед вікових дерев, твої проблеми здаються дрібними і тимчасовими. Ліс вчить нас терпінню і спокою. Коли ми їдемо лісовою дорогою, кожен наш орган чуття працює наповну. Ми чуємо шурхіт шин по опалому листю, відчуваємо запах смоли та вогкої землі. Бачимо гру світла і тіні на дорозі. Це повернення до витоків. Це момент, коли ти відчуваєш себе частиною чогось набагато більшого, ніж просто міська суєта. Коли дорога пірнає під густі крони дерев, світ навколо ніби стишується. Ліс створює свій особливий мікроклімат. Тут завжди на кілька градусів прохолодніше, а повітря пахне хвойною смолою та вогким мохом. Це наче рух крізь живий зелений тунель, де сонячні зайчики грають на кермі, а вітер більше не б'є в обличчя, а лише ніжно гладить плечі. У такі моменти ти перестаєш рахувати кілометри чи калорії. Ти просто насолоджуєшся цим диким затишком, відчуваючи себе частиною великого спокійного лісового життя, яке не знає поспіху. Тут, серед велетенських дерев, кожен оберт педалей стає легшим, а серце наповнюється чистою первісною радістю. Ми вже зовсім близько до мети. Останні кілометри завжди найважчі, але й найсолодші. М'язи вже гудуть, втома дається в знаки. Але в голові ясність і відчуття перемоги. 55 кілометрів. Ми це зробили. Разом. Це відчуття фінішу, воно унікальне. Це суміш фізичного полегшення та неймовірного психологічного задоволення. Ти поставив мету і досяг її. Ти подолав шлях, долав труднощі, вітер, підйоми, втому. І тепер ти стоїш тут. І ти сильніший, ніж був пару годин тому. Це відчуття перемоги над собою. Велосипед вчить нас стійкості. Він вчить нас, що навіть якщо шлях довгий і важкий, головне – не зупинятися і продовжувати крутити педалі. Цей урок ми переносимо і в повсякденне життя.
Якщо ми можемо проїхати 55 кілометрів, ми можемо впоратися із іншими викликами. Тож, якщо у вас є велосипед, сідайте і їдьте. Неважливо куди і як далеко. Головне – крутіть педалі. І ви побачите, як ваш світ почне змінюватися на краще. До зустрічі на дорогах!